У першій грі літнього чемпіонату міста бере участь нова команда «Інгвард», розповідає капітан команди Євген. Перша гра у такому составі, перша гра чемпіонату. Для нас це важливо, що ми робимо відкриття чемпіонату. Чого очікувати, не знаю. Я оптиміст, завжди очікую перемогу. Хлопців налаштовую на перемогу, а там побачимо. Граємо проти «Здюшор» до 16 років. Це вихованці миколаївського футболу. Я так бачив, як грають цікаві, гарні хлопці. Вихованці спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Миколаїв до гри готувалися 2 місяці, розповідає старший тренер команди Костянтин Поліщук. Для 16-річних гравців це також перша серйозна гра. В зв'язку з такими обстоятельствами, що у нас відбувається в країні, зрозуміло, що тільки нам недавно дозволили тренуватися, багато діти пороз'їжджались. С родителями, кто с родителями, кто организованно выехал за рубеж. Поэтому очень сложно было собирать, но дети все соскучились за футболом. У літньому чемпіонаті Миколаєва гратимуть 16 команд з міста та області, розповідає Олександр Мунч, голова Асоціації футболу Миколаєва. З сьогоднішнього дня у нас стартує відкрита першість футболу в місті Миколаєві під егідою Асоціації футболу Миколаєва та Асоціації футболу Миколаївської області. Сьогодні ця гра вона перша, тому вона значна. Ми відкриваємо першість цією грою. Грають дві команди, дві нові команди, які не брали участі в чемпіонаті міста. Ми повинні йти на зустріч молоді, організовувати чемпіонати, залучати якомога більше дітей. А зараз у нас вже додавалися обласні команди, такі як Арбузинка, Новий Буг, Казанка. Зараз в Вознесенськ чекаємо відповідь, тому що зараз вже буде 16-17 команд. У першій грі чемпіонату виграла команда «Інгвард» з рахунком 5-3, розповів Олександр Мунч. Чемпіонат міста з футболу відбуватиметься у декілька етапів. Вже 15 квітня в Миколаєві зберуться 8 команд, які змагатимуться за першість. Єлизавета Кротик, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.